«Україна без насильства очима дітей». Конкурс дитячих малюнків влаштували у Кропивницькій громаді. Участь в конкурсі взяли з півсотні місцевих школярів віком від 6 до 16 років. Діти хочуть показати дорослим, що насильства не повинно бути, тому що насильство є психологічне, може бути над дітками, да, і фізичне. Ми хотіли довести те, що діти хочуть проживати в мирній країні, в мирних сім'ях. Сюжетами для малюнків діти обирали тему війни та миру в країні, шкільний булінг, насилля у родині та у стосунках. Я намалювала жінку, бо дівчата часто підвергаються домашньому насильству. Вони слабі, за цього їх і б'ють. Насильство асоціюється з чорними такими цвітами, красний текст, щоб було видно його. Наймолодший учасник конкурсу, 7-річний Артем Колоусов, намалював Україну, в якій панує мир та злагода. Каже, терпіти та замовчувати насилля не можна. Це коли б'ють, ображають. І нехороші речі всякі роблять. Що треба робити, коли ти таке відчуваєш? Бігти, кликати на допомогу чи якось виплутуватися з цього. Серед 56 робіт організатори обрали найкращі. 25 січня відбулось засідання депутатської групи, на якому було прийнято рішення, обрано 3 переможці, 8 номінантів, а також вирішили спільно, що кожна дитина отримує подяку за участь у конкурсі. Переможців нагородили грамотами та подарували набори для малювання. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.